Привіт! На зв'язку Олексій, і в цьому відео я покажу, як убезпечити ваш сервер, сервіс, мобільний застосунок, все, що ви маєте від будь-яких халеп, які очікуєте реально на кожному кроці. Зараз дуже активно пішла епоха цифровізації, все переходить з паперу в цифру. Ледь не в кожного є власний сайт, або мобільний застосунок, або якийсь сервіс. Ну і як відомо, щоб мати сайт чи застосунок, треба мати сервер, де це буде жити. А ви купили сервер, запустили туди сайт, хай це хтось зробив для вас, ви заплатили комусь гроші. І все, ваш сайт працює чудово, ви клацаєте, там щось рекламуєте, чи щось продаєте, чи це якісь чати у вас, ведете бесіди, чи граєте в ігри, це не так важливо. І тут питання виникає, а хто ж дивиться за вашим сервером? Ви думаєте, ну якщо я там все зробив і більше там не лазю, то все чудово, все гаразд, там буде все працювати, нікуди не дінеться. Ні, це не так. Сервер – це як жива істота. Він живе постійно, там відбуваються процеси, він намагається оновлюватись, якісь сервіси оновлюються, або в якихось компонентах з'являються діри, і ваш сервер вже потенційно стає уразливим. Або ж ваш сайт мав якусь халепу, через яку можуть увійти і взламати його. Уявіть, це у вас звичайний електронний магазинчик, і у вас вже є якісь клієнти занесені в ваш магазинчик. І тут раптом ваш сервер зламують. Так і ви про це навіть не дізнаєтесь. Його взламали, і з нього будуть просто красти ваших клієнтів, красти їхні банківські картки, все що завгодно. І ви про це ніколи не дізнаєтесь. Хіба що ви можете дізнатись, якщо тим, хто зламав ваш сервер, вони не знаходять там нічого цікавого, вони вирішать просто його знищити. Так, вони знищили всі ваші дані, всі ваші сайти, застосунки, все у вас перестало працювати раптом. І тоді ви вже розумієте, да, мене хакнули. І тоді пішли шукати. Але повірте, це вже така крайня ситуація. Частіше у вас просто крадуть з-під носа все, що ви маєте, конфіденційну інформацію, і ви про це не дізнаєтесь. І от саме для цього я розкажу вам про ось цю систему, яку ми розробили разом з компанією SkyNix. І вже успішно протестували, і вона реально нам облегшила життя. Так, ну не будемо довго ходити колами. Ось він цей сайт, сервіс або система, як завгодно називаєте. Називається AI NOC. Що це таке? AI – це Artificial Intelligence, звичайний щі, до якого вже всі звикли. NOC – це Network Operation Center, тобто центр керування мережею, тобто або серверами, хай буде так спрощено. Так от, в чому він полягає? Отут от є схема, все дуже просто. Тобто є центральна консоль у вас і є такі певні агенти, які ви встановлюєте на свій сервер. І що це дає? Власне, ось тут, в цьому екрані, і все визначено, що треба знати. Встановлюємо агента на свій сервер. І далі маємо центральну консоль. Тобто ми можемо мати як один сервер, так і сотні серверів. І маємо розумні алерти. От що робить ця система. Вона збирає інформацію з вашого сервера, аналізує її, пропускає через власні фільтри, пропускає через власну базу знань. І далі вже збирає всі ці шматки воєдино, робить запит до ЩІ, і ЩІ вже видає конкретні рекомендації, чи це дійсно якийсь інцидент стався, чи це якась халепа, яка потребує уваги, чи це звичайний, назвемо це шумом. Тобто, якщо це шум, він вас не відволікає. От в чому полягає ця система – відсіяти шум від реальних інцидентів.
Давайте зазирнемо всередину. Так, дивіться, от я вам показую, це вже реальна система, це мій аккаунт, зареєстрований в цьому Skynix AI NOC системі. Це ось такий дашборд маємо. В мене зараз є один вже встановлено на мій власний сервер один агент, який, власне, моніторить його і збирає інциденти. Ось, власне, покажу. Останній інцидент от прилетів. Ну, по суті, я його зробив навмисно, щоб показати вам. Це не авторизоване використання sudo команди. Тобто, якщо порівняти з реальною ситуацією, якщо ваш сервер зламали, обов'язково спробують використати команду sudo, щоб отримати права адміністратора, так званого рута. І як тільки це зроблять, вам одразу прилітає цей інцидент. І ви можете подивитись. Причому система вміє розрізняти, чи це sudo виконане адміністратором, чи це сторонньою людиною. От що є важливим. І система вам одразу видає опис технічний, план, як це можна вирішити, команди, які можна виконати на сервері. Наприклад, беремо цю команду, копіюємо. Заходимо по SSH на наш сервер. Будь-який сервер має SSH, і ваш в тому числі. Відбувається авторизація на сервер. І вставляємо скопійовану команду. Ну і, власне, бачимо no entry, це означає, що там немає реально інцидентів. Тобто, як я і сказав, це було зроблено, щоб продемонструвати вам, як працює система. Покажу для прикладу ще кілька буквально інцидентів. Наприклад, от Brute Force був, значить, ось, будь ласка, опис, тобто Brute Force атака, тобто це коли бомблять ваш сервер, намагаються на нього увійти, підібравши пароль там, чи ще що завгодно. Ось також команда, як це ідентифікувати. Також є, будь ласка, ось якщо якийсь вас вже діставав, є як його заблокувати, як додати firewall. Рухаємось далі. Значить, це сирі логи. Те, що збирається з вашого сервера, з усіх сервісів, все, що тільки можна, і аналізується. Тут на все отак вони виглядають. Тобто, тут і корисні, і шум, все підряд. Спочатку система фільтрує через свої фільтри, через свою базу знань, потім вже згодовує до щі. Ось такі логи. Значить, це агенти. В мене зараз один агент. Зараз покажу, як встановити ще один агент на свіжесенький сервер. Користувачі. От я користуюсь сам системою. Можна додати нового користувача, якщо, наприклад, у вас є якийсь там напарник, з яким ви працюєте, він теж займається сервером, або ви найняли на роботу системного адміністратора чи девопса. Додаєте його сюди і він так само користується. Ну і плани. Зараз це Free Plan дозволяє додати 3 сервери. Цього цілком достатньо, щоб працювати. Далі йдуть платні плани. 20 серверів, там мільйони токенів і так далі. Сотні серверів і скільки завгодно серверів в тому числі можна додавати. Уявіть ситуацію. У вас навіть 3 сервери. Ну, хто буде заходити щодня, а треба щогодини хоча б заходити, перевіряти всі логи. Ну, це має сидіти людина, працювати повний робочий день, ви їй будете платити, ну, мінімум $2000 на місяць, щоб вона сиділа, передивлялась вам сервер. Ну, так простіше навіть $10 на місяць заплатити, і система вам буде моніторити їх і видасть вам тільки правильні рекомендації. Що треба? Скопіювати команди, виконати все і, будь ласка, все працює. Це ж прекрасно, просто. Ну, а зараз то взагалі 3 сервери, якщо у вас, користуйтесь безкоштовно, будь ласка. Ставте, сетапте, вперед. Посилання на цю систему в описі під цим відео. Вперед. Не тягніть резину. Якщо у вас є сервер, не думайте, що з ним все гаразд. Навіть якщо у вас там налаштований якийсь оцей моніторинг, забікс, там ще щось, воно все недолуге, воно там один шум.
Там один шум іде, і на нього ніхто не звертає увагу. І так само разом з ним пропускаються і серйозні інциденти. Тут цього не буде. Рухаємось далі. Значить, налаштування. Ось, будь ласка. Slack, якщо ви користуєтесь, наразі є. Нема Slack, будь ласка, ось e-mail. Вбили свій e-mail, на e-mail підуть всі алерти. А тепер повертаємось до агентів. Значить, додаємо нового агента. Значить, для прикладу буду показувати сервер свого клієнта. Не буду розголошувати, що за клієнт, що за сервер. Вам воно не потрібне. Просто напишемо тут клієнт. Його IP-адреса. Так, що нам треба зробити? Так само, заходимо по SSH на сервер, тобто SSH, стандартний протокол, зайшли і все. Далі, рухаємось все по інструкції. Перший крок. Перевірити версію Python. Копіюємо. Ніхто сюди Python не ставив, тобто він йшов в комплекті з цим Amazon Linux 2. О, будь ласка, все є, Python версія, все підходяще. Далі, Download and Configure. Копіюємо, вставляємо. Запускаємо моніторинг. Є, ось видало його ідентифікатор процесу, значить він запустився. Ось так це можна перевірити. Ось він працює, будь ласка. А давайте ж перевіримо, чи додався агент. О, будь ласка, ось наш агент. Тобто це сервер, який попередньо показував. Ось новий доданий сервер клієнта. Давайте подивимось, чи є якісь логи з нього. Так, ось перше, що воно витягло. Інфраструктура, інформаційна. Тобто не інцидент, а просто інформаційний лог. Диск, скільки пам'яті, який процесор і так далі. Буду слідкувати, чи з'являться інциденти, поки що немає. І покажу вам це в наступному відео. Зараз я вам показав все, що хотів. Ще раз, це дуже корисна система. Це незвичайний моніторинг на кшталт цих всіх забіксів. Безтолкових абсолютно, які спамлять вас і ніякої користі не мають. А реальні інциденти ви пропускаєте. Тому не ризикуйте своїми системами, сайтами, застосунками. Заходьте і безкоштовно абсолютно сетапте. Щось не виходить, пишіть коментарі під відео. Напишіть, до речі, коментарі під відео, чи є у вас власний сайт, застосунок. Цікаво. А я на цьому закінчую. Буде ще багато корисних відео, тому підпишіться і пока-пока.